Вітаю вас на каналі Європейської столиці. Сьогодні у нас четвер, 15 жовтня. В ефірі програма «Громадська приймальня». Усім, хто нас дивиться, нагадую, ми в прямому ефірі, тож долучайтеся до нашої розмови. Телефон прямого ефіру 223-09-71. Також ви можете бачити його на своїх екранах протягом нашого ефіру. Коротко зазначу, про що сьогодні будемо говорити. Отже, у нас три блоки. У першому говоримо про інститут присяжних і набір киян до складу присяжних районних судів. Далі будемо піднімати тему інсульту, симптоми, лікування, групи ризику та реабілітація. І згодом будемо спілкуватися стосовно працевлаштування молоді, тож телефонуйте і ми чекаємо на ваші дзвінки. І врешті, наша перша тема – інститут присяжних. Зокрема, набір киян до складу присяжних районних судів та народних засідателів Києва. Про це будемо говорити із Наталією Чумак, заступником начальника територіального управління Державної судової адміністрації України в місті Києві. Наталія Анатольовна, доброго дня. Доброго дня. Дякуємо, що завітали сьогодні до нашої студії. І врешті, перше запитання, воно цілком логічне. Що таке суд присяжних? Хто такі присяжні? І яке їхнє місце спочатку у світовій системі правосуддя? Дякую за запитання. Суд присяжних, за своєю формою, це такий вид участі громадськості, суспільства у судовому процесі, особливо у кримінальних справах. Його історія сягає сивої давнини. Він формувався ще з часів середньовіччя, як у Західній Європі, потім згодом перейшов і до Америки з першопоселенцями. От, і свій розвиток він мав і на теренах України сучасної також. І сформувався в такому вигляді, як сьогодні ми його бачимо, приблизно ближче до 18 століття. І на сьогодні в світі існує дві такі великі правові системи, в яких трошки по-іншому і розглядається інститут присяжних. Наприклад, в американській системі суд присяжних – це склад з 12, журі, склад з 12 осіб, які присутні в судовому засіданні, слухають всю судову справу, а потім йдуть і виносять вердикт про винність або невинність підсудного. А потім на базі цього вердикту суддя вже приймає рішення щодо його міри покарання, таке інше. Також інститут присяжних існував і в Україні. Ще за часів Російської імперії, згідно з реформою 1864 року, в Російській імперії був запроваджений суд присяжних. І це було таким проривом в правовій системі. Це був плід реформи судової. От, і за радянських часів суд присяжних дещо був, по-іншому називався, можна так сказати. Сам по собі інститут був відсторонений радянською владою, але участь громадськості у судовому процесі була у вигляді участі народних засідателів. Практично в такому ж вигляді участь народних засідателів як у цивільному процесі, так і у кримінальному дійшла до 2012 року, поки не був запроваджений новий кримінально-процесуальний кодекс. І вже в кримінально-процесуальному кодексі 2012 року ми бачимо введення інституту присяжних. І таким чином відбулося розділення. Народні засідателі, цей інститут існує і тепер, він існує тільки в цивільному процесі. За участю народних засідателів розглядається певний перелік справ в окремому провадженні в цивільному процесі. Це дуже серйозні справи, пов'язані з немайновими правами, так як визнання недієздатним особи і таке інше. А інститут присяжних, він був, стосується тільки кримінальних справ. На сьогоднішній день присяжні, статус присяжного закріплений як в статті 127 Конституції України, де передбачено, що правосуддя здійснюють професійні судді та у визначених законах випадках народні засідателі і присяжні. Участь присяжних у розгляді справи спрямована на реалізацію принципу колегіальності у правосудді і забезпечує функціонування органів судової влади такою ознакою, як демократичність, і є одним із засобів соціального впливу, контролю за законністю і справедливістю вироку. Ну, власне, а хто може бути присяжним? Давайте розберемо цю категорію. Давайте. Хто може бути присяжним? Основні вимоги, які законодавство пред'являє до присяжного,
це людина, громадянин України, яка досягла 30 років, проживає на території юрисдикції певного суду, тобто в районі, в якому діє певний районний суд. Суд першої інстанції ми розглядаємо тільки для цього. Тобто людина повинна бути прописана в тому районі, в якому розташовується цей суд. Я правильно розумію? Так, вона постійно має проживати на території цього району. Отже, постійно проживає на території району, досягла 30 років, громадянин України. Ще є якісь вимоги? Там наявність вищої освіти, можливо? Чи це не вказано? Далі вже ми розглядаємо більш детально статус. Щодо освіти, освіта ні спеціальна юридична, ні взагалі вища освіта для присяжного не потрібна. Це не передбачено? Не передбачено. І мова йде дійсно про представників всіх верств суспільства, громадськості у судовому процесі. І тут ми не ділимо їх за ознакою освіти, расової належності, віку і таке інше. Ніяких цензів тут не вводиться, окрім визначених законів. Вік від 30 до 65 років і проживання на території адміністративного району. Які обов'язки та права мають присяжні? Згідно законодавства, присяжний в судовому засіданні під час здійснення своїх повноважень наділяється всіми правами судді. Тобто, присяжний за своїми правами присутній є в процесі, він вислуховує докази сторін, робить нотатки, має право на свою власну думку. Тобто, в дослідженні всіх доказів він на рівні судді. Я вже казала, що в одній системі правовій журі присяжних якби окремо від складу суду існує. У нас же в українській системі склад присяжних утворює єдину колегію з суддями. І справи розглядаються у такому складі. Два професійних судді і три присяжних. Я перепрошую, Наталія Анатоліївна, зараз маємо дзвінок. Давайте поговоримо з нашими слухачами, а далі повернемося до нашої розмови. Вітаємо вас, ви у прямому ефірі, можете ставити своє запитання. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як би ви відносились, якщо б у нас були довгові тюрми? Тобто ті, хто розтратив державні гроші і наші общественні, сіли б в тюрму і поки не виплатили б ці гроші, пусть би вони знаходились в цій ямі. Дякуємо вам за запитання. Цікаве питання і зрозуміло, що викликає у глядачів такі питання. Але, на жаль, воно виходить за межі моїх повноважень і компетенції на сьогоднішній день. Ми зараз говоримо про суд присяжних. Тому з такими пропозиціями до законодавців, власне, треба звертатися. Тому будемо продовжувати нашу тему з приводу суду присяжних. І ось таке, можливо, дещо банальне запитання, але як стати присяжним? Як стати присяжним? Якщо у людини, громадянина, виникла певна цікавість до цього питання, і вона вкладається у ті рамки, що встановлені законом, тобто їй вже є 30 років, а ще немає 65, вона проживає постійно на території певного району і має бажання стати присяжним, для цього їй треба звернутися до Київської міської ради, там діє спеціальна комісія, або по місцю проживання в районній адміністрації, також її вислухають, приймуть, звернутися з заявою. До речі, бланки заяв можна знайти як на сайті Київської міської ради, місцевих адміністрацій, і на нашому сайті Судова влада України, територіальне управління Державної судової адміністрації в місті Києві. Ми інформуємо громадян, дуже широку роботу ведемо, роз'яснювальну, і даємо інформацію, і бланки заяв, і все, що необхідно, і контактні телефони, щоб з'ясувати більше. Треба звернутися з заявою, докласти до неї певний пакет документів і подати його на розгляд Київської міської ради. Власне, цікаво, що це за пакет документів, але про це дещо згодом, тому що наразі ще маємо один телефонний дзвіночок. Доброго дня, ми вас слухаємо, ви в ефірі, представтеся, будь ласка, і ставте своє запитання. Доброго дня, ви в прямому ефірі, але, на жаль, ми вас не дуже добре чуємо. Голосніше, будь ласка.
На жаль, поганий зв'язок. Будемо сподіватися, що ми зможемо його налагодити. Отже, Наталія Анатоліївна, пакет документів, який потрібно підготувати для того, аби стати присяжним. Що це за документи? Перше, це власноручно написана заява про включення до списку кандидатів присяжні певного районного суду міста Києва. Ксерокопію паспорта громадянина України, перша-друга сторінка з інформацією про останнє місце реєстрації проживання, документи, що підтверджують відсутність судимості, і документи, що підтверджують відсутність хронічних, психічних, інших захворювань, що перешкоджає виконання обов'язків засідателів, народних засідателів і присяжних. Тому що про те, що ми сказали, хто може бути присяжним засідателем. А хто не може. А хто не може бути. Тут теж закон дає вичерпний перелік тих осіб, які не можуть. Тих причин, які забороняють бути присяжним. Це, по-перше, особи, визнані судом обмежено дієздатними або недієздатними. Або особи, які мають хронічні, психічні чи інші захворювання, що перешкоджають виконанню обов'язків присяжного. Особи, які мають незняту чи непогашену судимість. Цілий такий зріз працівників або представників органів влади, так, починаючи від народного депутата до депутатів всіх рівнів, вони не можуть. Члени Кабінету міністрів, судді, прокурори, адвокати, нотаріуси, працівники органів внутрішніх справ і інших правоохоронних органів, працівники апаратів судів, державні службовці. Тобто всі державні да, службовці, державна всі, служба не залучається. Члени Вищої кваліфкомісії, члени Вищої ради юстиції, адвокати, посадові особи місцевого самоврядування. Тобто всі, хто якимось чином залучений до виконання функцій держави, в першу чергу, от, з них знімається допуску до присяжного. Ну, з вашого переліку я помітила, що всі, хто має також юридичну освіту, не ну, професійно здійснюють, професійно, да. Так, діяльність. Але, чому так? Наприклад, юрисконсульти підприємств, професійні юристи в цьому списку відсутні. Тобто вони цілком можуть бути присяжними. До речі, наскільки це відповідально бути присяжним і водночас небезпечно? Це надзвичайно відповідально, тому що це виконання функції держави. Це вирішення долі іншої людини. Ось саме судного. От, наскільки це небезпечно, настільки ж, наскільки бути суддею. Тобто тут можуть бути, звичайно, засоби впливу від недобросовісних представників, ті, хто на стороні підсудного, так скажемо. От, звичайно, заходи якогось незаконного впливу, погрози, вони можуть існувати як в сторону судді професійного, так і присяжного. І тут вже включається цілий комплекс захисту присяжного під час виконання ним своїх функцій, передбачений відповідним законодавством. Тобто і забезпечення його охороною, засобом захисту і таке інше, все, що передбачено законодавством для професійного судді, також поширюється і на присяжного. Наталія Анатоліївна, маємо іще один дзвінок. Доброго дня, ви в ефірі. Ми вас слухаємо, представтеся, будь ласка, і ставте своє запитання. Доброго дня, я В'ячеслав з Києва. Шановна пані Чимак, будь ласка, повторіть ще, на яких сайтах можна взяти заяву про... про участь от, членам суду присяжних. Для того, аби стати присяжним, де можна взяти заяву, також і куди приходити. Бачите, кияни висловлюють дуже такі пропозиції, хочуть бути присяжними. Дуже давайте повторимо. Добре, тому що мета мого сьогодні візиту до вас – це саме поширення знань про цей інститут і підвищення рівня обізнаності киян в цьому питанні. Ще раз тоді про сайти. Перше, офіційний сайт Київської міської ради. Там є розділ для громадян і пошук присяжних, так можна за таким ключовим словом можна знайти. Офіційні сайти київських районних адміністрацій також містять цю інформацію. А також на своєму сайті на веб-порталі «Судова влада України» на сторінці територіального управління Державної судової адміністрації в місті Києві також є дуже великий зріз інформації як для присяжних, так взагалі для широкого кола громадян. І врешті наш додзвонювач, він попередив дещо моє наступне запитання. Як часто взагалі українці висловлюють бажання стати присяжними? І наскільки вони обізнані в цій темі? На жаль, не дуже часто. Тому що ми з цим стикнулися на практиці в цьому році. Зараз, з початку 2015 року, йде постійна робота по формуванню списків присяжних для суддів Києва. На сьогоднішній день 6 суддів
мають нагальну необхідність в такому списку. Ми тільки-тільки забезпечили Шевченківський суд з великим трудом, але остання сесія міської ради 8 жовтня затвердила список присяжних для Шевченківського суду. І процедура така, щоб забезпечити присяжними певні суди, наша задача територіального управління Державної судової адміністрації виступити з таким поданням, клопотанням до Київської міської ради. А вони вже розпочинають пошук по своїми ресурсами через місцеві адміністрації, бажаючих стати присяжними. Через поширення інформації, запрошення і таке інше. Наталя Анатольовна, у вас маємо ще один дзвіночок. Добре. І далі продовжимо нашу тему. Доброго дня. В ефірі ми вас слухаємо. Представтеся, будь ласка, і ставте своє запитання. Щирі вітання. Мене звуть Жан. Ви знаєте, мене у першу чергу я хочу привітати ведучу, тому що, я так розумію, вона вперше веде дану програму «Маська приймальня». Подальших успіхів побажати. І надію, що це все буде в згоді з вашою колегою Лейлою Мамедовою. А питання в мене конкретне. Чи не здається вам, що, власне, оцей перелік вимог до присяжних, на мій погляд, можливо, я помиляюсь, він недостатній? Ось ви всього дві вимоги назвали, тому що на практиці присяжні, ви назвали їх три, і два судді, то зазвичай, звичайно, в переважній більшості вони мовчать присяжні, а, звичайно, головну скрипу відіграють судді. Перше. Друге. Щодо основних вимог, чи не здається вам, що є можливі на практиці певні варіанти залежності? Тобто від судді, яка веде справу чи які ведуть справу, вони впливають на те, хто саме буде приймати з присяжних участь, хто їм більш вигідний. Це по-перше. По-друге. Щодо осіб, чи неможливо, що потраплять в якості присяжних особи, які, власне, мають погашену судимість? І що дійсно, на ваш погляд, це люди, в першу чергу, не просто хоча б елементарно юридичні освідчення, але й моральна стійкість і відповідні авторитети в суспільстві. Наскільки для вас, на ваш погляд, це є важливим? Прошу. Дуже вам дякуємо. Отже, Наталія Анатольовна, перше запитання. Чи не замало вимог до присяжних? Ну, думаю, що законодавець максимально, визначив вимоги. Перші три вимоги, по яким ми говорили, це тільки ті, хто може бути взагалі задуматись, чи варто бути допущеним до кандидата в присяжні. А ще є наступний список, який я почала поширювати. Хто не може. Тут же відсікаючі такі обставини будуть. Окрім тих, кого я назвала, ще не можуть бути присяжними особи, які протягом останнього року підлягали адмінстягненню за вчинення корупційного правопорушення. Також особи, які досягли 65 років, і особи, які не володіють державною мовою. Оце перелік тих, які однозначно не можуть потрапити до списку кандидатів присяжні. А родичі підсудного? Родичі підсудного? Це якось перевіряється якимось чином? Тому що вони ж можуть бути упередженими? Що стосується упередженості і вибору постановки питання так, що суддя обирає собі склад присяжних. Я хочу це опровергнути, так скажемо, тому що формується список присяжних засідателів, які будуть допущені до подальшого відбору в судовому процесі через автоматизовану систему і автоматизований авторозподіл. Тобто тут зникає суб'єктивізм, правильно? Так, суб'єктивізм судді однозначно тут зникає. Більш того, законодавець спеціально визначив, переклав пошук присяжних на плечі місцевих рад, місцевих органів влади і самоврядування для того, щоб усунути суд від формування таких списків. І за законом суд не має жодного впливу на формування цих списків. І думаю, ми вичерпно відповіли на запитання нашого попереднього додзвонювача. Ми маємо знову телефонний дзвінок. Отже, доброго дня. Представтеся, будь ласка, ви в ефірі, і ми готові слухати ваше запитання. Добрий день. Добрий. А подскажіть, будь ласка, а от в європейських країнах, де є, значить, суд присяжних, они проходят, может быть, какое-то тестирование. Если да, значит, может быть, это тоже было бы, это как предложение мое, чтобы они проходили помимо каких-то там моральных, значит, свойств, или вот как вот говорили предшествующие звонки, значит, там авторитет, может быть, еще и психологические тесты, они во многом сейчас применяются, как вы считаете?
Тестування для присяжних. Да, дякую вам за запитання. Думка цікава і досить таки слушна. Ну, про тестування зараз нічого не можу сказати. Інструктаж певний перед введенням в судовий процес, звичайно, присяжні отримують, тому що є певне обмеження їх широти їх діяльності. Вони також складають присягу, чому вони називаються присяжні. От. Щодо тестування, ну, це цікава думка. Особисто я вважаю, що якщо йде мова про те, що суть інституту присяжних – залучити громадян всіх верств населення, будь-яких соціальних зрізів суспільства, то про яке уніфіковане тестування тут може йти мова, я навіть не можу сказати. Ось наші глядачі згадали про тестування, я відразу подумала про поліграф. Можливо перевіряти присяжних на детекторі брехні, чи взагалі це потрібно? На кшталт, наприклад, їхньої неупередженості чи недотичності до тієї чи іншої справи? Справа в тому, що перед початком відбору до конкретного складу суду, який проходять присяжні, тому що якщо нам для колегії потрібно 3 присяжних, то обирається не менше 7 для початку автоматизованої системи мою із загального списку, який існує на сьогоднішній день в суді. Обирається 7. Вони допускаються до подальшого відбору. От на цьому етапі вони зобов'язані законом повідомити про причини, які унеможливлюють їх участь, в тому числі, чи є у них причини бути упередженими в цьому, саме в цьому процесі. Саме в цьому процесі, а не взагалі будучи присяжним. Тому що якщо в цьому процесі у людини може бути певна упередженість, то в іншому її вже не може. Відпадуть ті обставини, які роблять її упередженою або можуть зробити її необ'єктивність. Тобто тут законодавець водночас дає волю особистій свідомості громадянина і особистій його дисциплінованості і свідомому і відповідальному ставленню до виконання такого обов'язку. Тобто, чи правильно я вас зрозуміла? Якщо особа, яку включили до списку присяжних, вона з тих чи інших причин не може наразі брати участь у судовому засіданні, то вона має право відмовитися, звичайно, так? Звичайно, да. Але якщо ми маємо, по-перше, ми говорили, коли говорили, хто може бути присяжним і хто однозначно не може, то хто не підпадає під ці ознаки, вони і стають присяжними засідателями. У них в конкретній справі, в конкретний період часу є, можуть бути в житті якісь певні конкретні об'єктивні обставини, які унеможливлюють в даний час її участь у засіданні. Тому з цим, з такою заявою про це присяжний звертається до голови суду, от, і він вже вирішує це питання особисто в кожному конкретному випадку. Декількома хвилинами раніше ми почали з вами говорити про те, наскільки українці активно беруть участь у суді присяжних. Ви сказали, що, на жаль, не активно. На вашу думку, чому так відбувається? І якщо можна, то порівняти хотілося б з іншими країнами, з європейськими країнами, можливо, навіть зі Штатами. Наскільки активні громадяни тих держав? Ну, якщо брати Сполучені Штати, то я вже говорила, там діє суд присяжних у вигляді журі з 12 осіб. Тому, якщо в американській системі можна добрати 12 осіб, у них вистачає у держави і фінансування цього процесу, от, і громадянської свідомості для того, щоб постійно набирати ці 12 осіб для забезпечення судових процесів, там, де потрібні присяжні, то в Україні, маючи обов'язок створити склад суду з 3 присяжних, 2 запасних, при цьому, які повинні бути в залі, ми маємо величезну проблему навіть з цим, навіть з цією кількістю. От. І тому, зважаючи на це, законодавець і для старту от такий самий інститут, такий вигляд колегії зі складом присяжних створив, починаючи з 3. Ми будемо дивитися, як буде розвиватися цей інститут, дуже молодий. Ну, які робить думали, перші кроки. Чому українці не активні? Це байдужість чи це, можливо, страх? Можливо, тут багато факторів. Починаючи від низького рівня обізнаності взагалі, тут має, можливо, свою вагу недовіра до влади взагалі, до державних інститутів, до судової влади, будемо відвертими. Правовий нігілізм певний. По-друге, інститут присяжних, він залучає до себе найбільш продуктивну частину населення в
такому в продуктивному віці, це, як правило, працюючі громадяни. І вони, думаючи про таку громадське навантаження, в першу чергу думають, а як подивиться роботодавець. До речі, з приводу цього, якщо людина бере участь у суді присяжних, чи надається якась певна довідка, яку вона потім пред'являє роботодавцю? В першу чергу, викликаючи присяжного, який є в списках суду, до участі, запрошуючи в суд до участі до слухання певної справи, водночас з цим запрошенням на робоче місце цього присяжного відправляється і повідомлення роботодавцю, що така особа планується бути присяжним і її необхідно відпустити зі збереженням місця роботи, звичайно, і всіх гарантій, які є у цієї людини на даний момент. Тому що за свою роботу, за свою громадську діяльність, навантаження суспільне, присяжний ще отримує винагороду і відшкодування своїх витрат на проїзд, можливо, на проживання, певні добові, і за ним зберігається місце роботи, але не заробіток за цей час, а винагороду у розмірі його середнього заробітку виплачує держава. Середнього за місяць заробітку, за... Я розкажу, як це робиться. Ось як це рахується, і чи можна озвучити суму? Я думаю, нашим телеглядачам це, в принципі, цікаво. Я озвучу три варіанти. Перший. Особа, яка є присяжним, є працюючим. Фактично, брати участь у суді присяжних – це та ж сама робота. Звичайно. Це та ж сама робота. Залучати до роботи присяжним можна не більше місяця на рік складової. Тобто, якщо процес, як правило, це суспільно такі резонансні справи, вони можуть розглядатися досить тривалий перебіг часу, але це не означає, що це кожного дня буде. Це може раз на два тижні, раз на три тижні, раз на місяць і таке інше, як вже графік судових засідань будується. Розглянемо три категорії присяжних. Перше, присяжний є працюючим. Коли він йде до суду брати участь у судовому засіданні, він надає довідку з місця роботи за його середній заробіток за останні два місяці. З цієї довідки, з цієї суми вираховується його середньоденний заробіток. І кожен день участі в судовому засіданні розраховується згідно середньоденного заробітку, так і оплачується. Далі, це якщо, перша категорія. Якщо присяжний вже є пенсіонером. Він не працює, але отримує пенсію. Він таку ж саму довідку подає про розмір своєї пенсії. І також розраховується середньоденний розмір пенсії цієї виплати, і він переноситься на відшкодування, на винагороду присяжному або народному засідателю. І третій випадок, коли присяжний є безробітним, не працюючим. В цьому випадку він свою трудову книжку подає до суду, вона зберігається в відділі кадрів. Це не означає, що він є у штаті суду працюючим, але при цьому його винагорода розраховується із розміру мінімальної заробітної плати, встановленої урядом на даний момент часу. Наталія Анатоліївна, дещо раніше ви зазначили про те, що нещодавно лише завершився процес формування списку присяжних для Шевченківського районного суду. Скажіть, скільки присяжних потребує ось один Київський суд? Один Київський суд дає замовлення, ми, зважаючи на його потребу, подаємо в своєму клопотанні до міської ради, від 25-27 до 40 осіб такі ми списки подаємо. На практиці зовсім інша картина. Яка? От Київська міська рада 8 жовтня затвердила у своєму списку 7 осіб. Лише 7 осіб. Да. Кандидатів було більше, але вони відсіялися на етапі добору, тому що виникли певні обставини, які не дозволяли їм рухатись далі і бути затвердженими списку. Які ж це можуть бути обставини, якщо людина там приходить? Не підтверджено місце проживання, отаке головному. Можливо, там ще якісь були питання по документах. Не представлений весь пакет документів необхідний. Тобто людина, яка не зареєстрована у Києві, не має пропуску, навіть якщо вона тут працює, вона присяжним бути у столичному суді не може. Ну, треба підтвердити постійність місця проживання. Можливо, це підтвердити іншими документами, окрім штампу реєстрації в паспорті. Але згідно з законом ми не можемо вимагати просто інших документів, які виходять за список
наданий законодавця, наданий і законом, і положенням про формування списків присяжних, які розроблені, затверджені в Київській міській раді, і яким користуємося в цій роботі. Врешті є список присяжних, слухання вже намічається. Від кого залежить? Буде справа слухатися за участю присяжних чи без? Дякую, це дуже важливо. Так, як ми казали, присяжні у нас слухають справи тільки в кримінальному процесі. Не у всіх справах, а у тих справах, які є за своєю суттю, вважаються складними. Чому? Тому що у мірі покарання передбачена найвища міра покарання – позбавлення, довічне позбавлення волі. Таких статей в Кримінальному кодексі всього 13. Вони мають, як кажуть юристи, найскладнішу цю санкцію. І залежить від підсудного, від обвинуваченого, залежить, чи буде справа розглядатися судом присяжних. На етапі закінчення досудового слідства прокурор, слідчий повинен повідомити про те, що справа, кримінальна справа от з такою статтею за такий злочин може бути розглянута складом присяжних. І на те воля самого обвинуваченого подати таке клопотання, що він хоче, щоб його справа саме таким складом розглядалася. Більш того, якщо по справі проходять кілька обвинувачених, а бажання висловлює тільки один щодо суду присяжних, цього достатньо, щоб запускалася процедура формування судової колегії зі складом присяжним для усього складу підсудних у цій справі. Цікаво, чи бувають такі випадки, коли вердикт суду присяжних не збігається із вердиктом судді? У нас справа в тому, що у нас немає такої системи. Коли... Це в американській системі може бути такий варіант, в Україні бути такого не може, правильно? Я скажу, як в Україні. В Україні дійсно працює повна колегія з рівними правами. Тобто присяжні на рівні зі професійними суддями розглядають справу, а потім вони видаляються на голосування. І тут може тільки перевага бути в голосах. Якщо присяжні, а їх троє, професійних суддів двоє, тобто якщо присяжні, їх думка і переважає більшістю голосів про невинність підсудного, то цей вердикт, він і приймається за основу, і це вже підстава для судді винести вирок, саме такий виправдувальний вирок. Це як було у Львові, це перший суд зі складом присяжних взагалі в Україні був, і там підсудний був виправданий складом присяжних. Якщо у когось із складу цього суду, у присяжного, є думка, що, наприклад, підсудний не винен, але вона не підтверджена більшістю, він може просто не голосувати щодо міри покарання. Тобто алгоритм такий, або підсудний, або ні, або винний, або виправданий. Якщо виправданий, значить виноситься виправдовальний вирок. Якщо винний, значить наступний крок – це міру покарання визначити. І тут же, тут же справа професійного судді, свій досвід юридичний, свою освіту юридичну використовувати для того, щоб правильно кваліфікувати і в межах карного кодексу кримінального права визначити міру покарання. Але якщо при цьому присяжний мав свою окрему думку і вважав підсудного, там, наприклад, невинним, то він вже не бере участі у голосуванні, яка визначає міру покарання. Отак у нас. Наталя Анатольовна, наостанок хотілося б поставити вам таке запитання. Які ви бачите перспективи розвитку суду присяжних в Україні? І чи дійсно буде спостерігатися позитивна динаміка в тому, що українці захочуть брати участь у суді присяжних? Ваші прогнози? Я вірю в те, що по мірі того, як у нас все-таки громадянське суспільство формується, народжується, зараз воно проходить свій шлях от такого болючого народження і розвитку, то і, звичайно, суд присяжних – він має право на життя, він буде розвиватися, він має всі перспективи стати таким дійсно інститутом європейським, демократичним і забезпечити участь суспільства як потужного такого контролера.
у судовому процесі. Наталія Анатольовна, дякую дуже за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Сподіваємося, не в останнє. Я ж нагадаю, що про інститут присяжних, зокрема, про набір киян до складу присяжних районних судів та народних засідателів Києва, ми говорили із Наталією Чумак, заступником начальника територіального управління Державної судової адміністрації України в місті Києві. Нашим телеглядачам дякую за те, що телефонували до нашої студії. На цьому ми з вами не прощаємося. І в студії громадської приймальні повернемося вже за декілька хвилин, тож не перемикайте канал Європейської столиці. We'll be right back.